Запрошені і національні меншини, і волонтери, і діти. Тобто абсолютно різнопланова публіка. Характерницька сила така козацького духу, кримсько-татарського народу, вона поєднана в одній виставі. Два народи успішні, розумні, мудрі, сильні, презентовані. Саме мир і дружба, і співпраця між нашими народами важливі для того, щоб Крим якнайшвидше повертався в склад України. І про це йдеться без суцільно-рожевих тинів. Спочатку б'ються між собою українці і кримські татари, але потім в співпраці вони долають спільного ворога, яким в цій виставі є страшна чума.